Ви не повірите, ось цей юнак за 5 місяців скинув 20 зайвих кілограмів. Наполегливі тренування та жорстка дієта – усе для того, аби потрапити на соколята України. Патріотичні змагання, які щороку проходять у Житомирі. Через те, що я не міг підтягуватися, мені дуже хотілося поїхати на ці змагання, мені довелося скинути 20 кілограм, тому що я мало того, що не міг підтягнутися, навіть повиснути не міг. І коли я скинув, я почав ходити на турнікет вдома. І на даний час я підтягуюсь 18 разів. Через особисті причини Ростислав на змагання не потрапив. Втім, не засмучується, бо ж наступного року, запевняє, соколята України підкорить. Цьогоріч честь Хмельниччини у Житомирі захищали 10 самсонівців. До змагань вони готувалися ретельно та наполегливо. Тож у військово-прикладному п'ятиборстві, яке включає рукопашний бій, вправи на перекладині, стрільбу, смугу перешкод та крос, показали себе гідно. На тих соревнованиях ми вже виступаємо більше 20 років, і в цьому році теж зайняли доволі такі неплохі результати показали. Єдине, что по сравнению с прошлым годом, в прошлом году общекомандное мы заняли второе место, в этом году чуть-чуть буквально не дотянули. До нагород хмельничанам не вистачило всього 2 балів, тож тепер потрібно проаналізувати помилки та знову до тренувань, аби вже наступного року смакувати перемогу. Спортсмены выложились до максимума, есть над чем работать, есть к чему стремиться, вот, поэтому соревнования пройшли удачливо для нас. Після житомирського турніру ні хвилини відпочинку, бо ж на хмельницьких спортсменів чекає чемпіонат країни з рукопашного бою та навіть європейський турнір. Тетяна Кукуріка, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.